У Запоріжжі незабаром з'являться нові автобуси великої місткості. Про це повідомив міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Техніка сприятиме створенню нових маршрутів та дозволить комунальникам конкурувати з приватними перевізниками. Раніше міська влада закупила 45 автобусів, які вже працюють на нових маршрутах – номер 17, 18, 59 та 72. Збільшилася кількість транспорту і на маршруті номер 38. У цьому році був укладений договір про купівлю на умовах лізингу ще 50 автобусів МАЗ. Хочу повідомити, що перші 11 з них вже надійшли до Запоріжжя. До кінця року очікуємо ще 8. Решта – в наступному році. Головне, що це сучасні, комфортні автобуси, які підвищують якість і безпеку перевезення пасажирів в Запоріжжя. Ці автобуси дозволять Запоріжжяелектротрансу брати участь в конкурсах на обслуговування додаткових маршрутів. Адже вже найближчим часом ми плануємо затвердити 3 нових маршрути, які з'єднають спальні райони з центром міста.